Ми нормально зіграли, тобто ми задоволені цим турніром. От, але не стільки, ну, перемога практично, ми не вперше, наша команда займає перше місце. Ось головне це спілкування, люди, командний кубок, який сьогодні практично він буде наш, тобто сюди впишеться і наше ім'я нашої академії. Ось він, ну, це приємно. В попередніх змаганнях грають більш сильні гравці з слабкими, а сьогодні самі сильні і дуже зараз запекла боротьба. Командне місце нараховується по трьом кращим показникам спортсменів. От спортсмени з Кременецької академії краще всього, вони з великою відривом виграли. Кубок ми даємо чемпіонам, але він перехідний і він зберігається в музеї. Є такий клуб вищого навчального закладу НАУ, і там всі кубки.